І знову свічка світить, знову втрата. Молода душа злетіла в небеса. І знову у жалобі вся громада. Загинув хлопець з нашого села. Земля вже стогне, небо плаче, а ворог не заспокоїться ніяк. Українські діти, як їх там багато, злетіли ангеликами в рай. Прийми їх, Боже, прийми до раю, бо в пеклі вони уже були. За рідний край життя своє віддали, за рідну землю полягли. І доки буде свічка ця палати на аватарках смайликом сумним, і доки буде плакати Україна мати, втрачаючи своїх синів. На жаль, ніхто цього не знає, коли буде кінець війни. А свічка плаче і ридає, і разом з ним плачемо ми.